Вітаю вас, шановні телеглядачі. Запрошую вас до шведського Естерсунда, де у нас закінчується перший етап Кубка світу з біатлону. Сьогодні до вашої уваги остання гонка. 12,5 кілометрів з чотирма вогневими рубежами долатимуть спортсмени. Нагадаю, що Мартен Фуркат напередодні виграв спринт, маючи перевагу більш ніж у 40 секунд над своїм найближчим переслідувачем, яким, до речі, несподівано став Фредрік Лінстрьом, який особливо зірок з неба не хапав, був неподалік, так би мовити, претендентів на високі місця, але ніколи не входив до переліку головних фаворитів на перемогу або ж на п'єдестал пошани. Але у цьому сезоні шведи непогано розпочали сезон і в міксі, супермісті посідали високі місця. В індивідуальних гонках також були непогані результати. Ось вдалося і на п'єдестал пошани піднятися Фредріку Лінстрьому, який, до речі, зараз у загальному заліку йде на другій позиції, випереджаючи і короля біатлону Улайнера Бердална, і Йогана Сабьо, Джуліана Ебергарда, Арда Пайфера, Бенедікта Доля та інших провідних спортсменів, які повинні стати головними суперниками Мартена Фуркада у цьому сезоні. Щоправда, Мартен Фуркад поки що не дає ніяких сумнівів у тому, що саме він буде головною зіркою вкотре вже у цьому сезоні, тому що 100% показник у стартових двох особистих гонках цього сезону має легендарний француз Мартен Фуркад. 120 очок, і як вже сказав Уле-Анер Бердален, якщо Мартен Фуркад зможе тримати цю форму протягом тривалої частини сезону, ну і в наступних сезонах не здаватиме, то йому цілком до снаги підкорити досягнення Уле-Анера Бердална, який зараз має трохи менше 100 перемог на етапах Кубка світу. Не так давно Мартен Фуркад досягнув гросмейстерської позначки у півсотні перемог. І зараз Мартен Фуркад дуже швидко рухається цією переможною стежиною на зустріч показникові Уле-Айнера Бердална. Сам вічний король біатлону, а дозволю собі саме так ідентифікувати славетного, легендарного 42-річного норвезького біатлоніста, який попри вік не лише не закінчує кар'єру, але й поставив перед собою амбіційну мету досягнути такі позначки у 100 перемог на етапах Кубка світу. Ось якраз Уле-Айнер Бердален крупним планом, який сьогодні, до речі, вийде на старт 12-м, але програватиме достатньо багато Мартену Фуркаду задля того, щоб реально з ним конкурувати. Мені сподобалися слова Арда Пайфера, який сказав, що зараз, коли у формі, коли у вогні Мартен Фуркад перебуває, з ним просто неможливо конкурувати. Ну, сьогодні більше варіативність буде, я думаю, протягом гонки, тому що з одного боку відставання суперників велике, але з іншого боку увесь почат Мартена Фуркада, усі суперники другого ешелону, скажімо це так, близько один до одного розташовані. Лінстрем, Пайфер, Доль, Ебергард, Віндіш, Бабіков, Дедьо, ну і, зокрема, наш Дмитро Підручний, який посідає 9-те місце, але дуже щільні результати були продемонстровані у спринтерській гонці. Зараз є, я б сказав, еліт-ешелон, де представлений лише один біатлоніст Мартен Фуркад, ну а далі є вища ліга, де змагаються інші суперники, яким поки що засягнути на результат Мартена Фуркада. Ну і безапеляційно найкращим є якраз французький біатлонний монстр, який вже кілька сезонів поспіль не дає нікому ніяких шансів щодо боротьби у загальному заліку. Фредрік Лінстрем, нагадаю, сьогодні друге місце посідає стартовому стулку. Арт Пайфер йде третім, і Бенедікт Доль на четвертій позиції. Хто з українців сьогодні бере участь? Які результати спринтерської гонки? Нагадаю, що Дмитро Підручний у нас 9-те місце сьогодні, Юлія Джима також зуміла досягнути цієї позиції. Хоча були перспективи навіть і щодо 8-го місця, але на останньому кілометрі не вдалося наздогнати Єву Пускарчикову із Чехії. І 9-й результат в особистих гонках, поки що найкращий показник для українських спортсменів тут в Естерсунді. Будемо сподіватися на те, що Дмитру Підручному сьогодні вдасться покращити своє особисте досягнення, ну і загальнокомандне досягнення. У Артема Прими все гаразд напередодні було із стрільбою. 20-те місце Артема Прими. Хоча, звичайно ж, двома нулями хотілося б зазіхнути і на вищу позицію. А далі у нас Віталій Кільчицький 34-й і Сергій Семенов, відповідно, 37-й. Не вдалося
пробитися Володимиру Симакову до переліку 60 найкращих. І тому сьогодні 4 українці братимуть участь у цій гонці. Ну що ж, розпочинаємо. Мартен Фуркат, як завжди, розпочинає лідером у жовто-червоному бібі. Лідера із загального заліку і переможця цієї дисципліни попереднього сезону Мартен Фуркат вирушив на трасу. А сказав Мартен Фуркат, що напередодні була битва з самим собою. Десь трошки зверхні слова, але мають таке велике підґрунтя ці слова, тому що насправді зараз Мартену Фуркаду важко знайти гідно опонента безпосередньо на трасі. І насправді Мартен Фуркат дійсно конкурує з самим собою, намагаючись стати кращим, аніж він був напередодні. Це найголовніша перемога для Мартена Фуркада, яку він здобуває фактично кожного дня. Ну що ж, зараз щільна група спортсменів якраз виходить на трасу. Серед цих спортсменів, нагадає, наш Дмитро Підручний, який буквально секунду програватиме Бабікову і Дитьо. Дитьо до останнього претендував напередодні навіть на п'єдестал пошани, але не вдалося. Вдало відпрацювати на останньому вогневому рубежі. Там була затримка не так в плані точності стрільби, як в плані швидкострільності. Артем Прима на передньому плані, праворуч по кадру. Артем Прима, 20-й номер сьогодні матиме. Артем Прима, на щастя, вдалося стабілізувати стрільбу. А вчора були хороші погодні умови, фактично ідеальні умови для проведення роботи на вогневому рубежі. Сьогодні невеличкий вітерець гуляє на біатлонному стадіоні, але будемо сподіватися, що а це не завадить особливо українським спортсменам. Віталій Кільчицький зараз у стартовому стулку. Ну і трохи далі наш Сергій Семенов, якого 37-й стартовий номер. Вирушив на трасу Віталій Кільчицький. А поки що він не демонструє своїх найкращих результатів, які були у попередньому сезоні. Оновлював постійно свій персонал бест Віталій Кільчицький наприкінці попереднього сезону. Став стабільним учасником основної команди на етапах Кубка світу. І зараз велике сподівання ми покладаємо на Віталія Кільчицького. На першому колі зараз перебуває Мартен Фуркат. Позначка 1,3 кілометри. Ось цікаво зараз, у якому темпі співвідношенні до суперників рухатиметься Мартен Фуркат. Чи одразу намагатиметься реалізувати свою перевагу у швидкості, збільшити її до максимуму, чи все ж таки спробує сфокусуватися насамперед на якісному проходженні вогневих рубежів. Гандикап має Мартен Фуркат такий, який дозволяє йому фактично відпрацювати на вогневому рубежі, навіть не відчуваючи подиху у спині своїх суперників. Нагадаю, що на старті 41 секунду вигравав в сьогоднішній гонці Мартен Фуркат. Зараз перша контрольна позначка, до якої наближається Фредерік Лінстрем і група переслідувачів. Вже видно, що програватимуть вони більше. Хоча зазвичай у групі легше працювати, і зазвичай якраз переслідувачі наздоганяють лідера, але не в цьому випадку. Фредерік Лінстрем везе королівський почет на відстані 49 секунд. Ну і приємно, що у цій групі Дмитро Підручний. У Підручного вже 7-ма поточна позиція, обігнав він Бабікова і Дитьо. Нагадаю, що висока щільність результатів була, там буквально якісь десятки секунд визначали долю того чи іншого місця. Натомість Артем Прима кілька місць зараз втратив. Стартував 20-м і йде 21-м Артем Прима. Слідом за Симоном Шампом хорошу спину отримав зараз на першому колі Артем Прима, хорошого партнера безпосередньо на дистанції. За спиною Артема Прими Ерлен Бьонтегор з Норвегії, який залишається на своїй 22-й позиції. Ну, тут особливих змін не відбулося, але лише Симон Шамп зумів випередити Артема Приму, і це єдина така вагома змін. А я тим часом нагадаю вам, що дивимося трансляції біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Фредерік Лінстрем в епіцентрі уваги телекамер, тому що тут шведи, звичайно ж, роблять ставку на своїх спортсменів напередодні в особистих гонках. Чимало уваги було зосереджено на представникам
як чоловічої, так і жіночої команд. Ну і, в принципі, шведи, потрібно відзначити, виправдовують надії і сподівання місцевих вболівальників. Тому що постійно серед лідерів, постійно серед претендентів на високі місця. Вольган Піхлер напередодні зізнався, що зірвав голос, ведучи по трасі Фредеріка Лінстрема на останньому колі, тому що там була боротьба буквально навіть не за секунди, а за якісь миттєвості, які підсумку визначили долю другого місця, яке дісталося шведу Фредеріку Лінстрему, і це найкращий результат у його кар'єрі. Мартен Фуркат в королівському... За королівського спокою приходить на вогневий рубіж. Нового тренера, до речі, французької команди Бадью, що нам швиденько показали. Бадью, до речі, є призером Олімпійських ігор 1992 року у Барселоні з кульової стрільби. Ніякого відношення до біатлону ще донедавна він не мав. Але ось таке рішення було прийнято, і зараз він працює якраз в плані стрілецької підготовки. Обидва останні постріли пішли на 3 години. Як бачимо, не вдалося Мартену Фуркаду закрити 2 мішені. Найближче він був до провалення цього габариту під час 4-го пострілу. Але так і не закрилася мішень, хитнулася, але не завалилася. І зараз це шанс для переслідувачів, тому що 50 секунд переваги, яку мав Мартен Фуркат, це, власне, вартість 2 штрафних кіл. Тому у випадку точної стрільби матимуть шанс переслідувачі, зокрема і наш Дмитро Підручний, на те, щоб, ну, якщо не випередити, то принаймні максимально наблизитися до Мартена Фуркада. Хиба одного разу Дмитро Підручний, Антон Бабіков стріляє точно. Максим Цвітков, Сімон Фуркат, Лоу Бейлі закривають усі мішені. Ерік Лесер тут неподалік. Мартен Фуркат залишається першим, але переслідуючи вже буквально на відстані витягнутої руки в візуальній близькості від Мартена Фуркада. 8 секунд програє Антон Бабіков. Чекаємо зараз на Дмитра Підручного, який на штрафному колі, і паралельно стріляє Артем Прима. Ідеальна стрільба Артема Прими, і приблизно той самий час, що і Дмитро Підручний матиме зараз Прима після подолання першого кола і першого вогневого рубежу. Йоганнеса Бьо проблеми, одразу 3 штрафні кола спіймав Йоганнес Бьо, який напередодні був дуже засмучений. І підсумку пішов з біатлону стадіону, навіть не поговоривши ні з болівальниками, ні з представниками ЗМІ. У Артема Прими 20-та позиція залишається, Дмитро Підручний, на жаль, відкотився зараз. Дмитро Підручний йде на 11-й позиції, але між ними зараз лише 9 секунд. Підручний 33 секунди програє Фуркаду, Прима 42 секунди програє Мартену Фуркаду. Паралельно зараз стріляють Віталій Кільчицький та Сергій Семенов. У Семенова, на жаль, 2 промахи. Віталій Кільчицький з 1 промахом закінчив роботу на першому вогневому рубежі. Тому повертаємося зараз на трасу, де Мартен Фуркад, залишаючись лідером, а намагається нівелювати ті проблеми, які в нього виникли безпосередньо на вогневому рубежі. Тому що втратив дуже багато. Нагадую, що дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Кілька слів про українців, тому що вже вийшли з біатлону стадіону усі 4 наші спортсмени. Нагадаю, що Дмитро Підручний на даний момент найвище розташовується на 11-й позиції. 33 секунди відставання від Мартена Фуркада. Далі Артем Прима залишається при своїх на 20-й позиції, 42 секунди програючи лідеру. Віталій Кільчицький також на своїй позиції, 34-те місце зараз у Віталія Кільчицького. 1:33 відставання і, на жаль, великий регрес у Сергія Семенова, який з стартового 37-го місця зараз опинився на 51-й позиції, але, нагадаю, що 2 промахи було у одного з лідерів української команди, і зараз фактично 2 хвилини вже програє Сергій Семенов. Лідером залишається Мартен Фуркат, але перевага над групою переслідувачів невелика. Дмитро Підручний на 12-й позиції на контрольній позиції 3,8 кілометри, тобто одне місце втратив Дмитро Підручний. Тут покращив свою позицію Еміл Еглесвенсен.
Артем Прима також одну позицію втрачає, 21 місце. Але це суто косметичні зміни, які відбуваються протягом другого кола. Ніякої особливої ваги вони на даний момент не мають. А яка несподіванка, це Антон Бабіков, який на другому місці. Пригадував Ангольс Антерсельвію, у Бабікова був великий прорив у порівнянні з спринтом у гонці переслідування. І якщо не зраджу мені пам'ять, там Антон Бабіков до десятки найсильніших війшов, покращивши свій спринтерський результат десь на 20 позицій. Здається, сьоме місце чи шосте було у Антона Бабікова. Зараз також непоганий прогрес, тому що сьома стартова позиція була у Бабікова. Ну і зрозуміло, що щільність конкуренції у першому десятку набагато вища, ніж була б, якби стартував там у третьому або ж другому навіть десятку. Тут кожна позиція дається скрипом зубів. Сімон Фуркад, до речі, зараз на третій позиції, старший з братів Фуркадів. Він на 10-му місці розпочав цю гонку, але 2-0 допомогли Сімону Фуркаду зараз під'їхати до свого брата максимально близько, вже на відстань 17 секунд. 17 секунд – це трошки менше, ніж вартість одного штрафного кола. Ну, орієнтовно рахуємо десь 22-23 секунди – це вартість штрафного кола. Дмитро Підручний ще кілька позицій втратив, 15-те місце зараз у Дмитра Підручного. Але тут дуже щільна група, тому, знову ж таки, повторюся, не варто звертати уваги на осі втрати позицій. Ебергард, Біркелан, Шипулін, Бьо, Дитьо, Едер і Беатрікс зараз у цій щільній групі. Ну, також Ерлен Біонтегар замикає, власне, цю групу. А тож другий вогневий рубіж, на який знову лідером приходить Мартен Фуркад, але цього разу вже не можна стільки хибити, як це було попереднього разу. Нагадаю, що обидва неточні постріли пішли на 3 години. Зазвичай, коли помилки в цій горизонтальній площині, це наслідок вітру, до якого не вдалося прилаштуватися Мартену Фуркаду при виконанні останніх двох пострілів. Антон Бабіков вже дихає у спину. Антон Бабіков на другій позиції з відставанням лише у 8 секунд від Мартена Фуркада. А наш Дмитро Підручний, нагадаю, 38 секунд програє. Ну, цього разу все ідеально у Мартена Фуркада, він залишається першим. Але Бабіков не відстає, Бабіков на другій позиції. Дмитро Підручний вже з'явився на вогневому рубежі. 38 секунд, нагадаю, програє, і 16-та позиція перед підходом була у Дмитра Підручного. Ще один промах, на жаль, у Дмитра Підручного. Звертаю вашу увагу, до речі, на прогрес росіян в сьогоднішній гонці. Одразу два спортсмени зараз у трійці на кращих. Неподалік також Матвій Єлісєєв, Антон Шипулін. Шипулін зараз на 9-й позиції. І неподалік також Матвій Єлісєєв. Артем Прима закриває усі мішені. Артем Прима, який не настільки швидким є на трасі, як, зокрема, Дмитро Підручний, але при цьому зробив ставку сьогодні на стабільність роботи на вогневому рубежі, і ця ставка приносить дивіденди. Артем Прима вперше в цій гонці випереджає Дмитра Підручного, стаючи лідером серед українських спортсменів. На 10-й позиції зараз, на 13-й позиції, перепрошую, зараз Артем Прима був на 23-му місці перед підходом до вогневого рубежу. Дмитро Підручний 20-й. Два штрафні кола сумарно, які має зараз Дмитро Підручний, опустили українця на 20-ту позицію. Рівно хвилину програє Дмитро Підручний Мартену Фуркаду, який залишається лідером, але він лише на відстані 5,5 секунд був від росіяна Бабікова. Йоганнес Бьо зараз на 19-й позиції, безпосередньо перед Дмитром Підручним. Трохи вище за результатами у турнірній таблиці зараз Сімон Едер і Жан-Гійом Беатрікс. Тут знову ж таки щільна група утворилася, а за спиною Еміл Агле-Свенсен. Тобто дуже конкурентна група, у якій зараз йтиме Дмитро Підручний. Віталій Кільчицький, у нас Сергій Семенов. Нагадаю, трохи далі розташувалося у
Сергія Семенова зараз 44-й результат. І чекаємо на показник Віталія Кільчицького. Віталія Кільчицького виникли проблеми на другому вогневому рубежі, тому суттєво погіршує свій результат, на жаль, Віталій Кільчицький. Опускаючись до шостого десятку. Сергій Семенов зумів піднятися, відіграти 12 позицій, був 56-м перед вогневим рубежем, але завдяки нулю піднявся на 44-те місце, тобто 12 позицій відіграв. Натомість Віталій Кільчицький, на жаль, провалився. І зараз буде одним із останніх. На 57-й позиції Віталій Кільчицький. Регрес колосальний. 22 місця втратив у порівнянні з показником, який мав перед вогневим рубежем. А Фуркат зараз 6,5 секунд виграє у Бабікова. Той, у свою чергу, трохи більше 10 у співвітчизника Цвіткова. Ну і далі Бейлі, Бєрдален, Сімон Фуркат, Антон Шипулін, Ерік Лесер, Фредрік Лінстрем і Бенедікт Долі. Така десятка найсильніших на даний момент. Нагадаю, що найкращий серед українців – це Артем Прима, який 2-0 має у своєму активі. І 13-та позиція в нього була, зараз це втратив одне місце Артем Прима, але тим не менш йде у групі переслідувачів. У цій щільній групі теж прийде на останній вогневий рубіж. Ну і там не так далеко Дмитро Підручний. Бачить свого суперника Антон Бабіков. Зізнавався, до речі, Бабіков, що цілком ймовірним було його відрядження на етап Кубка IBU після невдалої індивідуальної гонки, але тренери команди дали йому можливість показати себе у спринті. Сьоме місце посів Антон Бабіков і зараз має хороший шанс щодо боротьби навіть за п'єдестал пошани. Нагадаю, що триває антирекорд російської команди, там, здається, 25 гонок без п'єдесталів пошани для росіян. Ну і сьогодні хороший шанс є в російської команди у чоловічому парсюті для того, щоб нарешті поставити крапку у цій неприємній для себе тенденції. Окрім Бабікова, Цвіткова, нагадаю про присутність у десятку найсильніших також Антона Шипуліна, який зараз вже на сьомій позиції перебував, піднімається навіть на четверте місце Антон Шипулін, випереджаючи усіх своїх суперників по групі переслідувачів. І трійка росіян у топ-четвірці. Бабіков, Цвітков, Шипулін. Це почет Мартена Фуркада в сьогоднішній гонці. Ну і, до речі, відзначаємо, що відстань не збільшується в плані переваги Мартена Фуркада над Антоном Бабіковим. В одному темпі йдуть росіянин і француз. Ці 6 секунд залишаються сталими. Своєрідною такою хронологічною константою в плані гандикапу, яким володіє чинний король біатлону. Наш Артем Прима вже 16-й. Але це звична практика, коли при цьому полу у цій чинній групі Артем Прима втрачав кілька позицій, але натомість надолужував на вогневому рубежі. Зараз перша стійка. Мартан Фуркат проти Антона Бабікова. Фуркат ідеально стріляє. Мартан Фуркат. 5-5 його показник. Не поспішає Антон Бабіков, вицілюючи кожен патрон. Один промах Бабікова. Йде на 150 додаткових метрів дистанції. Зараз Цвітков, Беллі, Шипулін, Лінстрем і непередбачуваний Ерік Лесер, який може все, що завгодно. Може витягнути безнадійну гонку, а може і провалитися, здавалося б, в виграшній ситуації. Точно стріляє Цвітков, точно стріляє Бейлі. Ось це серйозний прорив Лоуел Бейлі з Америки. Зараз претендент на п'єдестал пошани. А вийшов Антон Бабіков зараз вже з штрафного кола. Цвітков залишається третім і неподалік Лоуел Бейлі. Ось так виглядає четвірка. Дмитро Підручний та Артем Прима зараз на стрільбі стоячи. Ідеальна робота Артема Прими. 3-0 у активі Артема Прими. І є ще перспективи
щодо покращення. Та сама стосується і Дмитра Підручного, який також закриває 5-5 на третьому вогневому рубежі. Зараз чекаємо на їхній результат. Вже при виході з біатлонного стадіону повинні обидва піднятися до десятки найсильніших. На сьомій позиції Артем Прима, хвилиною 7 секунд. Програє Артем Прима Мартену Фуркаду. Восьмим йде Дмитро Підручний. В нього на п'ятах Жан Гійом Беатрікс. Ідеальна робота на вогневому рубежі допомагає обом нашим лідерам зараз піднятися до десятки найсильніших. Нагадаю, сьома позиція у Прими і восьмий результат у Дмитра Підручного. Один від одного йдуть на відстані лише 4 секунд. Ну і все ж таки Дмитро Підручний є швидшим по трасі. Я думаю, що наздожене він Артема Приму. 3-0 зараз у активі Артема Прими. Сьогодні небагато, до речі, біатлоністів, які мають на даний момент винятково нулі на вогневих рубежах. Мартен Фуркад знову ж таки збільшив свою перевагу над суперниками до класичних 30-40 секунд. Зараз 32,5 секунди виграє Мартен Фуркад у Антона Бабікова. Бабіков залишається другим, але при цьому його перевага над Цвітковим, Белі, Дитьо, Лесером вже набагато менше. Втратив 5 позицій старший із братів Фуркадів Сімон, який з 5-го місця перемістився на 10-те. Матвій Єлісєєв натомість відіграв 13 позицій. Зараз молодий росіянин на 11-й позиції. Натомість провалився лідер чоловічої російської команди Антон Шипулін, який одразу 3 штрафні кола спіймав. Віталій Кільчицький зараз на вогневому рубежі. Тут також відпрацював наш Сергій Семенов. У Семенова зараз поточна 40-ова позиція. На межі очкової зони йде Сергій Семенов. Ще 3 місця вдалося відіграти Семенову, для якого не найкращим чином розпочиналася ця гонка. Кільчицький точно стріляє. Віталій Кільчицький зараз також вмикається в боротьбу за залікові очки в сьогоднішній гонці. Відстань, щоправда, трошки завелика, але попереду ще 2 кола плюс 1 вогневий рубіж. Дуже багато втрати Віталій Кільчицький на другому вогневому рубежі, який не склався для нашого спортсмена. Зараз 54-та позиція у Віталія Кільчицького. 3 місця відіграв, але відставання дуже велике. 3 хвилини 17 секунд вже програє Віталій Кільчицький лідеру. До переліку 40 найкращих. Зараз дивлюся, яка дистанція. Приблизно пів хвилини Віталія Кільчицького розділяє від очкової зони. Артем Прима, Дмитро Підручний зараз у групі переслідувачів. Хвилину 14 вони програють. І Жан Гійом Беатрікс також вклинився серед 2 українців. Матвій Єлісєєв зараз випередив, як бачимо, Сімона Фуркада, Сімона Шемпа, Ули Анера Бердална і везе на собі якраз чергову групу переслідувачів. Таке враження, що росіяни останнім часом трошки розбігалися. І дивлюся сьогодні, що чистим темпом небагато програють. Бабіков, Цитков, Єлісєєв, Шипулін. Ну і при цьому в більшості з них більш-менш стабільна робота на вогневому рубежі. Але зараз черговий прихід на стрільбище через 400 метрів з'явиться тут. Мартен Фуркад наближається до біатлонного стадіону. Я думаю, ви вже звикли до цих образів Естерсунської траси, з якою, на жаль, доведеться розпрощатися вже сьогодні, тому що закінчується перший етап. Наступний, нагадаю, відбудеться у Слованській Покльоці. До речі, одразу скажу, що зараз у Словенії перебуває президент Федерації біатлону України Володимир Бранзак, який буде у нас на скайп-зв'язку наприкінці цієї гонки, наприкінці цієї трансляції. Тому якщо у вас є якісь питання, можете їх писати у чаті на сайті Федерації біатлону України biathlon.com.ua. Ну і найцікавіше з цих питань я поставлю президенту нашої федерації у прямому ефірі. Тим часом ми наближаємося до розв'язки цієї гонки. Мартен Фуркад із перевагою фактично у 40 секунд приходить на останній вогневий рубіж. 36,6 секунди програвав йому Антон Бабіков, Цвітков програвав більше 40 секунд. І все в руках у Мартена Фуркада. Чиста стрільба або навіть один промах
Ось якраз один промах. Залишають ідеальні шанси для Мартана Фуркада. Перевів подих. Збилося дихання у Мартана Фуркада. Відклав третій постріл, але вдалося закрити мішень. Два промахи! Два промахи, і це надія для переслідувачів. Ну, навряд чи зараз Антон Бабіков і Максим Цитков особливу увагу звертають на мішені Мартана Фуркада. Для них найголовніше зосередитися на власній стрільбі. І, відповідно, на власному стрілецькому доробку. Бабіков стріляє точно, і Бабіков зараз стане лідером. Максим Цитков також ідеальну стрільбу має, і обидва, швидше за все, випереджатимуть Мартана Фуркада. І сьогодні ногами, до речі, Мартан Фуркад небагато вигравав в обох росіян. На дальньому плані, праворуч по кадру, зараз з'явиться Мартан Фуркад, який вирушає на трасу, програючи порядка 10 секунд Антону Бабікову. І 7 секунд зараз програє Максиму Циткову Мартан Фуркад. Дмитро Підручний, Артем Прима на вогневому рубежі. Не вдалося, на жаль, Артему Примі досягнути ідеального нуля в сьогоднішній гонці. Два промахи у Дмитра Підручного, один промах. На жаль, зараз штрафні кола чекають на українців. Є чимало спортсменів, які закрили усі мішені. І, на жаль, шанси втриматися у десятку найсильніших невеликі. У нас зараз найцікавіша боротьба безпосередньо на трасі. Ведеться між двома росіянами і Мартаном Фуркадом. Ну, вже можна констатувати, напевне, як доконаний факт, що росіяни сьогодні перервуть свою антирекордну серію з 25 гонок без п'єдесталів пошани на етапах Кубка світу. Але питання в тому, який гатунок цих нагород буде. Бабіков, ще раз повторюся, ще не вигравав жодної гонки на етапі Кубка світу. Особисті змагання має на увазі. У Цвіткова, якщо на зрадження пам'ять, було вже призове місце в Анхольц-Антарсельві, де стабільно вдало виступають росіяни. Ось для Антона Бабікова це справжній прорив. До того ж, Бабіков має хороші шанси щодо збереження золотої сходинки, першої сходинки сьогоднішній гонці. Сергій Семенов зараз на вогневому рубежі. Тим часом скажу, що Дмитро Підручний вийшов 12-м. У Артема Прима, нагадаю, більші проблеми були. Два штрафні кола і 20-та позиція. Тобто Артем Прима відкотився на свою стартову позицію. А Дмитро Підручний в порівнянні зі стартовою позицією має невеличкий регрес. Мінус 3 позиції. Зараз 12-те місце. І хвилину 0-9 він програє. Але тут, до речі, неподалік. Сімон Шамб, Жан-Гійом Беатрікс, Лоал Белі, Антон Шипулін. Буквально в інтервалі 5 секунд усі вище перераховані спортсмени у нас йдуть. Бабіков за кілометр і 200 метрів залишається лідером, збільшує перевагу над Максимом Цитковим. І Антон Бабіков дуже близьким є до перемоги. Мартан Фуркад починає рубати трасу. Мартан Фуркад зараз з неймовірною амплітудою рухів просто не збирається, злітає на цю горку перед контрольною позначкою. 6 секунд у Мартана Фуркада відставання від Максима Циткова. Та сама приблизна відстань була і після вогневого рубежу. Виклався, як бачимо, на підйомі Мартан Фуркад і вже так допрацьовував цей підйом. Ну і велике питання, що зуміє Мартан Фуркад на своїй найкращій формі зараз наздогнати Максима Циткова. Тому що, в принципі, залишається сталою перевага росіян у 6-7 секунд. Але попереду останній кілометр, де потрібно якраз працювати на морально-вольових. Знову вмикається боротьбу Мартан Фуркад, намагається зменшити гандикап суперника, але такі ситуативні лише активні рухи з боку Мартана Фуркада не вдається на довгій дистанції зберегти ось цю амплітуду. Антон Бабіков вже без двох хвилин, напевно, саме так потрібно називати, золотий призер сьогоднішньої гонки. Важким сьогодні є Мартан Фуркад, але цілком можливо, що втома останніх особистих гонок дається зараз знаки. І поки що Максим Цвітковий, який летить до своєї срібної нагороди,
залишає за собою перевагу. Це кульмінаційний момент сьогоднішньої гонки. А швиденько давайте пробіжимося по результатах двох інших наших українців, про яких я ще не згадую після четвертого вогневого рубежу. На жаль, обидва за межею очкової зони. Віталій Кільчицький, сьогодні маючи 5 штрафних кіл у пасиві, 48-му позицію зараз займає. У Сергія Семенова знову виникли проблеми на вогневому рубежі. І 6 промахами Сергій Семенов 50-те місце лише посідає. Мартан Фуркат таки наздогнав Максима Цеткова. Дуже важливий психологічний такий момент. Ну і зараз вестиметься боротьба вже на останніх сотнях метрів цієї дистанції. І відкотив знову ж таки Максим Цетков трохи далі, аніж на 2 секунди, які були на попередній контрольній позначці. Микається боротьбу Максим Цетков, намагаючись втекти від Мартана Фурката, але ловить цю контратаку Мартан Фуркат і не відстає. Не відстає набагато від Максима Цеткова. Антон Бабіков вже у фінішному стулку намагається, спокійно допрацювавши, виграти цю гонку. І тим часом на дальньому плані у нас розвивається боротьба за срібло. Але Мартан Фуркат багато програє. Це означає, що сьогодні 2 нагороди буде у російської команди золотого і срібного гатунку. Мартан Фуркат не зумів боротися з Максимом Цетковим. Наблизився максимально, але при цьому сил вже на останні 400 метрів дистанції не вистачило. Ну і підсумку, Мартан Фуркат сьогодні лише бронзовий призер, але при цьому Мартан Фуркат залишається безсумнівним і одноосібним лідером загального заліку. Чекаємо зараз на фініші українців Дмитра Підручного і Артема Приму. Підручний залишався 13-м за 400 метрів до закінчення цієї гонки. У Артема Прими, на жаль, невеличкий регрес. 20-та позиція в нього була, але зараз суперники наздогнали і випередили Артема Приму. І одразу 5 позицій втратив Артем Прима за 400 метрів до фінішу. Він вже був 25-м. Пайфер сьогодні став 4-м, Лесер 5-й. Неподалік були німці від п'єдесталу пошани. Неподалік за місцями, але далеко в плані часового гандикапу, який мав Мартан Фуркат над переслідувачами. Симон Фуркат, до речі, сьогодні 6-м, першим у цьому сезоні старший з братів Фуркадів потрапляє до квіткової церемонії. А наш підручний 13-м фінішував. Не вдалося на останньому кілометрі прибрати Ули Анера Бердала. Як бачимо, на 42 роки. Дуже конкурентно спроможним є вічний король біатлону Ули Анер Бердала. І на дальньому плані Артем Прима, який бореться за місце на початку третього десятку. Артем Прима кілька позицій програв, але при цьому на останніх 400 метрах виграв у Домініка Віндіша і з 25-ї позиції змістився на 24-ту. Як бачимо, невеличкий регрес є в усіх українців. У Дмитра Підручного була стартова 9-та позиція, але підсумку став 13-тим, тобто мінус 4 місця. Мінус 4 місця також у Артема Прими, який був на старті 20-тим. У підсумку став 24-тим. І чекаємо зараз на фініш ще двох українців, Віталія Кільчицького та Сергія Семенова. Фінішує тим часом у нас Бенедікт Доля, який сьогодні один з найбільш регресуючих спортсменів. 33-я підсумкова позиція у Бенедікта Доля. Тобто мінус 29 місць у німецького спортсмена, який був поблизу п'єдесталу пошани, там кілька десятих лише програв в третьому місці. Ну і також великий регрес відзначаємо у Фредеріка Лінстрема, срібного призера спринтерської гонки. Лінстрем сьогодні фінішував лише 38-м. Зараз повинні тут з'явитися Віталій Кільчицький і Сергій Семенов. Нагадаю, що йдуть вони зараз наприкінці 5-го, на початку 6-го десятку. У Віталія Кільчицького була 49-та позиція, у Сергія Семенова 51-ша. І відставання від лідерів у 3 хвилини 40 секунд і 3 хвилини 57 відповідно. Хороша гонка для росіян. Нарешті прорізала ще швидкість. Видна була легкість. І на стартових колах ми говорили про те, що Мартен Фуркат ногами не може виграти в Антона Бабікова. І постійно в одному темпі проходили коло дистанції Антон Бабіков і Мартан Фуркат. І на останньому колі це також позначилося. 49-та підсумкова позиція у Віталія Кільчицького.
А зараз Сергій Семенов бореться за 51-ше місце. Ну, ніякої особливої ваги 51-ше місце немає. 52-га навіть позиція у Сергія Семенова, на якого не склалося на протягом цієї гонки. І ось такі результати українських спортсменів. Повертаємося до Естерсунда, де у нас закінчилася остання гонка першого етапу Кубка світу з біатлону, який тривав у шведському містечку. І нагадаю вам, що дивимося трансляції біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Ну і одразу переходимо до скайп-включення. У нас сьогодні на прямому зв'язку президент Федерації біатлону України Володимир Михайлович Брензак. Доброго дня, пане Володимире. Добрий день. А Володимире Михайловичу, ну одразу давайте по свіжих, так мовити, слідах, по гарячих слідах. Які у вас враження від гонки переслідування у чоловіків? Ну, основне, що ми можемо боротися за будь-які місця. Я дуже задоволений, як проводив гонку і в грімі, і підручний, і трошки краще стрільба, і можна було б втрутитись навіть за медалі. Я думаю, що йдемо правильним шляхом, і в подальшому, я думаю, хлопці ще будуть добре розбігатися, і я думаю, що ми будемо боротися за високі місця в цьому сезоні. Тобто ніякого скепсису і песимізму не викликали ось ці результати, які були в Естерсунді, які, ну, насправді хотілося б, щоб були кращі. Щось погано вас чути. А я говорю про те, що ніякого песимізму, ніякого скепсису у вас особисто не виникло після цих результатів наших чоловіків? Ну, погано почув, але думаю, що, напевне, уловив. Що спитаєте про песимізм згідно виступу, чи я так розумію? Так, все правильно. Ну, я не думаю, в цьому сезоні були великі навантаження влітку, тому що ми, це останній передолімпійський сезон, де треба зробити були великі навантаження, і це не так просто, ну, від цього даються результати після таких навантажень. Це було наше таке завдання. І на цей сезон ми не ставимо задачу виступати на початку етапу, на весь сезон. Основне завдання – це чемпіонат світу. Я вже говорив неодноразово, що і дівчатам, і чоловікам завдання – це чемпіонат світу, от, в першу чергу. А остальне все – це підводка до цих змагань. У нас попереду Поклюка, і там, наскільки я знаю, Валентина Семеренко повинна приєднатися до команди. Які перспективи Валентина Семеренко у цьому сезоні? Нікуди вона не приєднається, вона там не було снігу, вона слів тренера Шамрая, вона ще не готова, вона ще тренується, тут не було можливості стріляти, комплексно роботи. Все це знову відтерміновується на січень. Я мало вірю, що вона так швидко повернеться, і вже буде збір перед новим роком нашої команди тут в Поклюці. Вони зустрінуться з нею, і тренери будуть бачити на цьому зборі і спілкуванні, що там в неї, як тренується, який в неї зараз стан. У Ірини Варнес, на жаль, не найкращий функціональний стан, але говорилося про її проблеми в плані підготовки. Як ви охарактеризуєте ці проблеми і коли ми побачимо справжню Ірину Варнес? Важко сказати, тому що мені не подобалося, я це вже говорив, коли вона один збір національної команди, один з особистим тренером, один з національної команди, потім знову з особистим тренером, потім хвороба. І ці всі туди-сюди, важко зробити системну підготовку. І я сподіваюся, що вона все-таки вийде на свій рівень звичний. Будемо зараз по Поклюці розмовляти і на наступного року вже зробимо так, щоб вся команда тренувала централізовано під одним управлінням. Вже кілька сезонів ось тягнеться ця неприємна історія напружених стосунків Миколи Зуца, який є особистим тренером Ірини Варнец, і загального тренерського штабу. Наскільки ви зараз задоволені ось цією співпрацею, яка є? Ну, важко сказати. Я би хотів, щоб була єдина команда, але поки що важко мені з Зуцем співпрацювати, тому що у нього завжди є своя думка, яка в нього чомусь відрізняється від думки всіх наших тренерів і федерації, і важко це все запустити в єдиний, скажімо, механізм підготовки, тому будемо ще спілкуватися. Вроді спілкуємося, все вроді нормально, а потім знову ж поступки, які не дають можливості централізовано нормально пройти підготовку. А яка зараз ситуація з Ольгою Абрамовою і які перспективи щодо її виступу на Олімпійських іграх 2018 року? Ми будемо чекати, що МОК вирішить з приводу тих спортсменів, які були дискваліфіковані більше 6 місяців. Від цього залежить. А так вона тренується, пройшла весь цикл літньої підготовки і приєднається. Вже останні 2 місяці дискваліфікації вона має право тренуватися з командою. І вона приєднається вже в Поклюці на збір перед новим роком до команди. Тренери будуть бачити її стан
прибіжить контрольні, і будемо далі дивитися, що буде в них з нею. Чи зможе на чемпіонаті світу виступити, допомогти команді, чи буде тільки на етапах Кубку світу в цьому році. А нещодавно з'явилася така інформація, що окрім Сніжани Цісєвої, ще якісь дві спортсменки повинні прийти до команди Молдови. Ви якось можете прокоментувати цю ситуацію? Ну так, там знову ж таки питання ЗОЦ, там це все від нього, його спортсмени, це Тісєва прийшла, і зараз Гіленко і Нічипоренко, він також планує туди їх відправити на виступи з Молдавії. Знову ж таки, це до нього питання. А яка ваша позиція з цього приводу? Ну, яка може бути позиція? Я створюю всі умови для того, щоб у нас була команда, щоб у нас всі могли тренуватися, виступати. От, в них є можливості виступати і на кубках ІБУ, і рости, як всі інші, як росте Дмитренко, як Кривонос, як Джима, як Варенг, як Журавок. Але він так вирішили, вони так разом. Я, знову ж таки, не буду проти спортсмена, але я вважаю, що це неправильно. Ну, федерація може наполягати на карантині, чи будете ви наполягати? Знову вас так погано чути, що я не чую. Я кажу, що питання. Федерація може наполягати на карантинному періоді. Чи будете ви наполягати на карантинному періоді щодо цих спортсменок, якщо вони прийдуть? Хто від цього виграє? Від цього програють тільки спортсмени. І я не думаю, ми розглянемо це на президії. У нас зараз приїжджають Любляну майже половину членів президії підтримати команду. Ми зберемося, будемо обмірковувати. В першу чергу будемо інтереси спортсменів відстоювати і не робити так, як щоб поламати їм спортивну кар'єру чи що, але будемо ще говорити, може, і спортсменами, і з тренерами. Побачимо. Ну, в принципі, ще не вирішення в мене немає цього питання. Попереду у нас Поклюка. Чи можете вже сказати, у якому складі виступатиме там українська команда? Ну, ця команда, що виступала, переїжджає Поклюку за виключенням Маркушина, яка поїде на Кубок ІБУ, їй потрібно заспокоїтись. Трошки в звичній атмосфері в тій лізі повиступати, щоб ця впевненість прийшла, тому що вона дуже хотіла зразу на Кубка світу добре виступати, але тут зовсім інша конкуренція, зовсім інші гонки, і вони разом з тренером прийняли рішення, що вона поїде поки що виступати там, а замість неї приїде Білкіна. А у чоловіків які зміни будуть? Ні, у чоловіків Сімаков поїде на Кубок ІБУ. А ця п'ятірка, що є, вона лишиться, тому що там цього спринт і замін не можна робити, тому п'ятірка поїде на Поклюка, яка виступає. А питання від глядачів. Якою ви бачите естафетну четвірку зараз у чоловіків і у жінок на даний момент? На даний момент вибір невеликих чоловіків. Це хтось один з цієї п'ятірки має випасти, або Кільчицький, або Жирний, тому що і приймає Семенов, і підручний. Непогано, я думаю, буде виглядати. От будуть обирати вже по спринту, як буде Кільчицький і Жирний все почувати. От з них буде четвертий. А в дівчат також особливо вибирати нема того. Підручна Джима, скоріше всього, Варвенець. І от будемо, може, пробувати або Бондар, або Журавок, або Білкіна. Все залежить, як спринт пробіжуть і подлюці. Вже промайнула інформація, що Віта Самаренко розпочала підготовчу роботу. Чи є шанси її побачити вже у цьому сезоні, на етапах Кубка світу або ж хоча б на етапах Кубка IBU? Ні, однозначно ні. Це дуже важко після 3 років перерви, після народження дитини. То це не так просто. Наше головне завдання, щоб вона піднялася в фізичний стан до того рівня, щоб весною могла з командою вже готуватися, переносити всі навантаження, готуватися до Олімпійських ігор. Я більше вірю в неї, звичайно, якщо в неї мотивація є, вона повернеться. Ну і наостанок ваш прогноз щодо Поклюки, від кого насамперед ви очікуєте результатів і на які гонки насамперед потрібно звернути свою увагу українським вболівальникам? Будь-яка гонка інтересна в біатлоні. І будь-які ви бачите сьогодні, як вона була, скажімо так, абсолютно непередбачувані сьогодні переможці. Тому ми будемо боротися в кожній гонці. Хочеться, щоб Джима свою звичну стрільбу, якщо вона буде з цим ходом, що не є, буде її стрільба, так вона може вигравати медалі і призові місця. Також Олена, надіюсь, по швидкості вже підтягнеться, тому що вона хворіла останні неділі, була температура і мало виконала швидкість на роботу, її важко зараз ще, вона також буде додати. Ну і Варнес, надіюсь, також все-таки буде набирати кращу форму. От. Ну і чоловіків, це знову ж таки підручний прийма, Семенов повинен також покращити результати, тому що щось він не впевнено виглядає. Ну і
все-таки хоче, щоб збалансувала свій хід з стрільбою Бондар. Вже появляються проблески хороші в неї в стрільбі. Вже сьогодні два рубежі пройшла без штрафу і стойку 1-1. Тільки один провалила першу стійку. Тому надіємося, що потихеньку будемо набирати кондиції. Головне завдання, знову ж таки, я говорю, чемпіонат світу. Добре, дякую, Володимире Михайловичу. Нагадаю, що у нас на скайп-зв'язку був Володимир Брензак, президент Федерації біатлону України. Нагадую вам наостанок, що дивимося трансляції біатлону з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Дякую вам за увагу. Для вас працював Андрій Столярчук. На все добре. До побачення.